Сьогодні у Палаці культури міста Луцька о 18:00 відбудеться сольний концерт Олени Гончарук, заслуженої артистки України, або її, як її ще називають, діви опери. З яким настроєм Олена Гончарук приїхала сьогодні до Луцька, дізнаємося за мить. Ну а зараз трішки інформації. Олена Миколаївна, солістка Національної опери України, лауреатка премії імені Луценка, голова та членкиня журі міжнародних конкурсів, завідувачка кафедрою вокалу Київської академії мистецтв, художня керівниця хору «Осіннє золото», викладачка академічного та естрадного вокалу. Закінчила Національну музичну академію України імені Чайковського та Київський університет культури і мистецтв. 2008 року солістка Національної опери України. Гастролювала у Бельгії, Нідерландах, Болгарії, Угорщині, Німеччині та інших країнах. Має численні виступи, у тому числі сольні проекти, на різних концертних майданчиках Києва. Національна філармонія України, Національний палац Україна, будинок актора, творча вітальня імені Козловського. Працює старшою викладачкою у Київському університеті імені Грінченка. Так, ось трішечки вже почули інформації про минуле, трішки про сьогодення. Але хочемо запитати вас, у вас такий колосальний досвід, кількість робіт, участі в проєктах. Сьогодні ви прокинулися о 4-й ранку. Так, виступ у вас саме о 18-й. Так. Ого, а зазвичай ранки які у вас? В мене є собака, тому ранок в мене так починається не пізно. Угу. Ну, не о 4-й, звичайно. Але о 7-й, о пів на 8-му я вже прокидаюся. А і якщо говорити на прогулянку? Іду на прогулянку. Це прогулянка з собачкою. Так. А якщо говорити про ваш досвід, про вашу роботу, ви вранці розспівуєтесь? Є ще якісь такі професійні штучки? Чи вже ні, ось судячи на ні, звичайно, звичайно. Моя професія, вона, розумієте, ну це ніби здаєш іспит кожного разу, як виходиш на сцену. Це режимна професія. Треба тримати себе завжди у формі. Ти маєш кожного дня розспівуватись, навіть якщо в тебе немає на сьогодні концерту, але щоб тримати себе в формі, треба тренуватися. Скільки це часу зазвичай займає, навіть якщо у вас немає концерту, немає там сьогодні репетиції, ось просто потрібно розпіватися? Ну, це небагато, десь хвилин 10-15, цього досить. А окрім розспівування, чи є у вас секрети збереження красивого голосу? Ну, звичайно. Щоб не сідав голос, щоб він не втомлювався, треба трошки економити на балачках. І в день концерту я намагаюся не дуже спілкуватися, особливо сьогодні з нами виключені. Ні, ну мені приємно, і це недовго, дівчата. До концерту ще довго. І ще є час трошки відпочити. Якщо я відчуваю, що вже сідає голос, от як, наприклад, зараз. Бачите, він такий дуже низький, що мені аж так дивно себе чути. Я обов'язково вип'ю імбирного чаю з медом. І це мені надасть і сил, і трошки зігріє мій голос. Зв'язочки. Це ось такі народні методи, так, які так, допомагають. Так, ну, це, ви знаєте, найдієвіше. Угу. Звичайно, якщо там якісь, але я, ви знаєте, за все життя не допускала таких ситуацій серйозних, коли там потребувалося якесь медичне втручання, такого не було. І тому я волію, знаєте, краще запобігти, ніж потім лікувати. В Україні вас називають дівою опери. Власне, чому ви вирішили стати саме оперною співачкою? Ви знаєте, я цю історію вже розповідала, але ще розповім. Це почалося з дитинства. Коли ще я навчалася у музичній школі, я дуже любила музичну школу, до речі, сама поступила до неї. От, і прибігла батькам, тільки сказала, що треба якісь документи. Я вже все поступила. І найулюбленіший предмет в цій школі для мене був хор. Чому? Тому що не треба було вчити домашні завдання. Я вивчала пісні до того, від початку до кінця доходила пісня, я її вже знала на пам'яті, слова і музику. І одного разу вчитель каже, а хто це в нас співає оперним голосом? І всі чомусь подивились на мене. І я замислилась, думаю, що ж таке опера, що ж таке оперний голос, оперна співачка. Я почала цікавитись цим.
Місто, де я народилася, це славне місто Миколаїв. В ньому немає оперного театру, але є дуже гарне місто Одеса поруч. І батьки мене возили до оперного театру, театру оперети. І трошки я так долучилася до цього високого мистецтва. І якось поволі мені ствердилася думка, що моє покликання – це оперний спів. Так, ви 11 років на сцені чи більше вже 11? Якщо точніше буде. Ну, мій, скажімо так, у професії я вже 20 років. 20 років до того професії. Да. Просто в оперному театрі 10. 10 років. Да. Як ви можете охарактеризувати оперу в Україні саме сьогодні? Ну, я б так сказала, що порівняно із європейською оперною сценою, ми намагаємося, прагнемо. І в нас є для цього дуже багато позитивних факторів, голоси. Це наша гордість. Наші співаки відомі в усьому світі. До речі, наша мова вважається такою ж мелодійною, як і італійська, вона друга після неї. І це правда, соловіна, наша мова найкраща, тому я думаю, що і голоси в нас теж дуже гарні від природи. А по-друге, є така тенденція, запрошують іноземних режисерів для того, щоб ставили в нас оперні театри, оперні вистави. Єдине, що в нас дуже мало оперних театрів. Це наша біда, тому що коли студенти випускаються з консерваторій, з музичних академій, їм, власне, немає де себе прикласти. І тому багато від'їжджають за кордон. Але це непогано. Вони набувають досвід, вони до нас приїжджають вже як гастролери, вже здобувши якусь таку і славу іноземну, і досвід. Тому я не вважаю, що це погано. Але я б дуже б хотіла, щоб до оперного мистецтва нас ставилися краще. Окрім того, що ви солістка Національної опери в Україні, так ви ще й викладаєте в університеті. Так, університет культури і мистецтва. Університет культури і мистецтва. Скільки він займає, скільки у вас пар на тиждень? І що бачите по студентах? Будуть з них оперні співаки точно? Ви знаєте, з декотрих будуть. І я вважаю, що це правильно. Не всі мають бути оперними співаками. Взагалі, тим, хто прагне йти всю професію, я б радила дуже гарно подумати. Дуже. Тому що це, вже я казала, це режимна професія. Від багатьох речей тобі потрібно буде, якщо не відмовитись, то треба буде враховувати. Поєднувати з сімейним життям також це не дуже комфортно, тому що гастролі займають багато часу. Ти можеш від'їздити і на місяць, і на два, за кордон, наприклад, тебе немає. Це має бути дуже зважене рішення. Тобто десь додається, а десь звичайно. Ми втрачаємо. Не так багато у нас залишилось часу. Трішки розкажіть, що сьогодні буде відбуватися у Луцьку о 18-й. Що очікує волинян? Я всіх радо запрошую до Палацу культури міста Луцька о 18-й годині, де буде відбуватися мій сольний концерт. Я буду співати арії, не тільки з опер, з оперет, обробки українських народних пісень, українські романси. Взагалі програма, як мені здається, дуже гарна. І я вважаю, що ті, хто прийдуть до мене на концерт, не пожалкують. Особисто я переглядала багато ваших фото, відео, виступів. У вас дуже цікаві образи. Ось вони витончені і красиві. Як їх підбираєте? Чи дуже вам дякую. Самі, чи мені дуже приємно. Так, у мене є стилист, який мені підказує, який мені допомагає. Але і сама я беру активну участь в тому, як я виглядаю, який в мене образ, зачіска. Це зазвичай якісь дизайнерські? Так, це дизайнерські. І не тільки іноземні дизайнери, а й наші, українські. Мені дуже це приємно. Сьогодні, наприклад, я буду в нарядах від
дизайнерського бренду з Кропивницького Just Tua. Мені дуже подобається цей бренд. Ось так підтримуєте своє українське. Українське. На сам кінець хочемо почути, ви володарка титулу «Жінка року». Так. Коротко, що це для вас означає, цей титул? Так, дійсно, я володарка титулу «Жінка року», а також посол миру. Це так мене відзначили за мій такий вклад і в мистецтво, і в таку справу збереження миру. Тому що я дуже багато брала участь у благодійних концертах для воїнів АТО, для діток з окупованих територій, для того, щоб, наприклад, купити якісь медичні ліки. Все, що, де я відчуваю, що я можу своїм талантом підтримати якусь благодійну добру справу, я завжди відгукаюсь, і тому я думаю, що таким чином мене обрали і визначили. Так. Дякуємо вам. Бажаємо, щоб сьогодні було багато вдячних глядачів. Нагадуємо, Палац культури міста Луцька о 18:00.